Продовж вихідних аномальні черги охопили основні пункти пропуску на кордоні з ЄС у межах Закарпаття. Про це кажуть місцеві, зокрема на КПП Ужгород, Вишня-Нємецьке, що на кордоні зі Словаччиною черга розтягнулась на кілька кілометрів. Тим часом в пункті Тиса-Захонь, що на кордоні з Угорщиною, черга досягла 300 автомобілів. Ще на одному угорському прикордоні поблизу Берегова вервечка тих, хто хоче перетнути кордон, сягнула села Астей. Загалом люди змушені стояти по 10 годин, а то й більше. Перевізники, які часто перетинають кордон, засвідчили, що така ситуація спостерігається останній тиждень і досягла апогею в суботу-неділю. Кажуть, що подібне трапилось через те, що чимала частина заробітчан на травневі свята повертались додому.